стрижки, зачіски, макіяж, фарбування брів. Фахівці та учні школи краси Ізабель Дюпон допомогли виглядати краще жінкам, матерям та донькам, чиї рідні загинули у зоні АТО, захищаючи східні кордони України. Дуже подобається. Я думаю, що кожній жінці приємно і взагалі як відірватися від роботи, прийтися, як стрижки, макіяж. Уже прийшло, якби зараз шестий рік війни йде, і ну добре, що є такі люди, які ще допомагають, не забувають. У мене 2 роки. Назад син погиб, не можу говорити. Ідея прекрасна. Запропонували нам Карітес, отець Мирослав, який завжди проводить акції різні нам. Завжди кудись ми з ним їздимо. Сьогодні нам запропонував такий честь 8 березня нас так привітати, зробити нам зачіски, візажисти нас обслуговують, гарні дівчата, дякуємо їм і акції Карітес. 20 жінок з різних куточків Закарпаття протягом дня були в надійних руках майже 10 професіоналів школи краси та їх учнів, які залюбки в чергове відгукнулися на благодійну акцію. Завдяки Карітас нас запросили сьогодні зробити красу для чудових жінок, які пережили, на жаль, трагічні події. Це дружини, це діти, доньки ветеранів АТО. Ось ми щасливі, що ми зможемо сьогодні додати краси і радості цим жінкам і дівчаткам. Ідею на початку березня допомагати жінкам ветеранів АТО ставати красивішими вже 2-й рік поспіль реалізовує благодійний фонд Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії. Дати їм певну надію на краще, тому що, звичайно, втрата їхнього чоловіка, батька є дуже важка, і ми від нашого благодійного фонду на протязі року працюємо з ними, працюємо з їхніми дітьми. І для того, щоб дійсно дати їм то відчуття, те, що ми хочемо для них завжди дати і ту любов. Після школи краси для жінок підготували святковий обід, де можна душевно поспілкуватися. Не обійшлося й без подарунків. Такий приємно проведений день не єдиний. Благодійний фонд «Карітас» протягом року підтримує та опікується сім'ями ветеранів АТО, регулярно влаштовує різні заходи та акції.